Так, добрий ранок. 13 квітня 2025 рік. Урочище Завоєлля, недалеко від Ворохти. Йдемо на гору Кукол. Весняне сходження з елементами зими. Крокуси побачимо, але радує одне – шикарна погода, панорама буде ідеальна. Говерла, Петрос, Бребенеску, Гутин, Томнатик, Піп-Іван Чорногірський. Все будемо бачити. Чудова компанія. Зараз снідаємо і стартуємо. Ось така чудова альтаночка. Наша група снідає. Дехто снідає, дехто вже на поготові. І будемо стартувати. А дивіться, шановні, що нас чекає. Зараз пройде біля КПП, реєструємо рятувальників, оплачуючи Карпатський національний природний парк. Метрів 500 йдемо по дорозі і потім направо повертаємо. Наш маршрут дуже простенький, 5 кілометрів в одну сторону від поворота. І ми будемо на вершині гори. З тих 5 кілометрів 2,5 будуть трошки крутіші, а другі 2,5 майже рівно. Діляночка там від 12 дітей. Перед нами пройшло 2 групи, буде просто, вже сніг буде протоптаний. Погода сьогодні буде хороша, буде бачити чудову панораму на Чорногірській трубі. Крокуси розкопаємо, вони відкриваються відразу. Крокуси побачив, даю гарантію. Підійдемось на полонину завтра, вже і на вершину. Потім повернемось на цю полонинку за Кукол, там пообідаємо і потім спустимось вниз. Орієнтовно 3 годинки йти вверх, 2,5 йти вниз. Йдемо смириковим хвойним лісом. 90% шляху просто в ліс, а далі вже полонина з дуже чудовою панорамою. Сухе взуття, сухі шмотки лишайте в автобусі, наверх беремо водичку, харчик і більше... І гарний настрій. Вася, кажи гарний настрій. Купальники. І купальники, да, буде фото в купальниках на вершині. Будуть давати? Ні, в групі писали. Не писали. Вася, тоді я з вами йду. На горизонті Говерла. Але ми її побачимо з вершини Кукола в зовсім іншому ракурсі. Старт на Кукол починається з грязьових процедур. Перша перешкода на шляху болото обходимо. Наша група туристів успішно долає перешкоду у вигляді струмка. Болото обійшли. Зараз проходимо струмочок. Зайшли в хвойний ліс. Перший підйомчик крутий. Чекаємо всіх наших. Це ще досить чисте взуття. Провели конкурс на самочисті черевики. Ось такими крутими схилами наша група рухається до цілі. Відпочинок на привалі. Лайтова діляночка маршруту почалась. Всі йдуть і відпочивають. Тут прекрасне, безхмарне небо сьогодні. Рухаємось до чергового привала. Чекаємо тут всіх на цій діляночці. Діана, не туди, не туди. Я штани знімаю. Маю на увазі. Я теж знімаю. 1300 метрів висота. Молодці, молодці, рухаємось активно. Маршрут на Кукол добре маркований синім маркером і добре втрамбований тисячами відвідувачів.
Всі йдуть на крокуси. Будемо шукати крокуси сьогодні. Прям злива. Сонечко світить на гілки, сніг тане. Прям все обсипається, капає. Але приємне відчуття, знаючи, що недалеко вже панорама на Чорну гору. Вийшли на рівну діляночку, зараз досить легко йдеться. Основна частина групи попереду. Деякі представники за моєю спиною. Приблизно кілометр шляху і будемо на полонині за Кукол. Будемо шукати крокуси. 13 квітня. В Карпатах сніг. Активніше, активніше. Деякі навіть мають ціле бігти і позувати на камеру. Група активно дивиться, фотографується, щоб побачити Говерло. Та біла засніжена вершина, найвища вершина українських Карпат. Виходимо з лісу на полонину. Полонина за Кукол. І зараз вже буде у нас панорама. Перші фотокадри на фоні Чорногірського хребта. Говерло і Петрос. Панорама на Чорногірський хребет. Йдемо робити привал, чекати всіх наших. Відпочинок на полонині за Кукол. Всі дивляться, фотографуються, шукають крокуси. Поки нема, то фотографуються на фоні Говела і Петроса. Локація із крокусами зібрала всіх бажаючих зробити фото. Рух по полонині за Кукол. Йдемо на саму вершину зачекінитись. Дивіться, яке небо, який білий сніг і які позитивні люди рухаються на Кукол. Весняна погода з елементами зими. 13 квітня. Знову зайшли в ліс. Йдемо до самого піку, до таблички Кукол. Останні 200 метрів дистанції. Вершина гори, дивіться на чергу. Сфотографувати з табличкою. 1540 метрів, гора Кукол. Чоловік 130 очікують. Ви номерок взяли? Так. Ну і закарпатська сторона гори Кукол. З панорамою на Горгани, Свидовець. Черга на вершину. Вигляд з іншої сторони. Всі фотографуються. Так, щоб гарно було видно. Після вершинки знайшли галявинку з крокусами. Ще раз дивіться. Шафран Гейфеля. Ті, на яких попадає сонечко, вже розкрились. Довгоочікуваний обід на вершині гори Кукол. Будемо готувати справжні гуакамоле. Авокадо, помідорки, лимончик, петрушка і червона цибуля. Рожевий Костя і червона цибуля. Професійні рухи нашого шеф-повара Костя. 7 років стажу у ресторані Вілла Дель Ре. Дивіться, як професійно нарізав. Йошка в ожиданні. Дивіться, як апетитно виглядає наше гуакамоле. Ми вже із Лєркою готові дегустувати, і тільки Костя працює в поті чола, нарізаючи 17-ту помідорку чері. Шукаємо крокуси. Перший рух і відразу 8 квіточок. Йдіть, подивіться. Реально, дивіться. Крокуси, шафран Гейфеля.
На горі Куколь під снігом, але з панорамою на Чорногірський хребет. Так, гора Куколь 1540 метрів. Зустріла нас сонячним днем, сонячна погода. Сніг сантиметрів 30, але квіточки побачили, шафран гейфеля, червонокнижна, квітки не рвати, квітки не топтати. Смачно пообідали і рухаємось вниз. Полонина за Куколь з панорамою на Чорногірський хребет. Ще раз дивимось на панораму. З правої сторони гора Петрос, 2020 метрів. Говерла, 2061 метр. Далі лівіше Брескул, Пожежевська, гора Туркул, гора Гутин-Томнатик, гора Ребра, Бребенескул. І крайня зліва, найвища, це Піп-Іван Чорногірський, де обсерваторія. Наші пішли. От наша групка рухається донизу у заросляк. Сніг прям тане на очах. Ще раз дивіться, як виглядає потужно Петрос і Говерла. Як виглядає потужно наш Костя. Гори Івано-Франківської області. Наша лєрка з панорамою на Говерлу. З маленькою смирічкою. Велика лєрка з маленькою смирічкою. Скаче як зайчик. Спуск донизу. Траверсуємо схил полонини за Куколь лісом. Така комфортна, зручна стежка. Прийом. Як наша група? Нормально. Добре. Наша група це одна лєрка. І з двох сторін її оточують два інструктори. Я не знала, куди йти. І вона не знає, куди йти. Не знала, куди йти. Я замикаючий, добрий день. Костя побіг у ліс, побачивши молодого оленя. Не факт, що він його зловить, але все рівно спроба. Стежка, якою ми рухались на полонину за Куколь, зручна. І зараз нас чекає крутий спуск донизу. Поки всіх очікуємо, наша лєрка дивиться контент. Дивиться, що вона не знімала. Чи варто викладати в сторіс, чи не варто. Ну, показуй. Інтернет. Отакі чудові кадри можна побачити в інстаграмі. Частини нашої групи вирішили максимально поєднатися з природою. Навіть свою зачіску монтували гілочку смереки. Креативно, гарно, ароматно. А що там як ззаді? Все добре, йдемо. Зараз вже будемо коло автобуса. А добре, я вас тоді чекаю тут. Добре, супер. Йо, дякую. Карпатські Гаваї виглядають ось так. Замість пальми смерека, замість морського бріза Лелека. лелека і сніговий вітер. Карпати зелені нас зустрічають, гори, сонце додому вітають. проводжають. Екстремальний спуск донизу, полонина за Куколь, ліс, смерековий і автобус нас чекає. Рух вниз, частково по такій каші, сніг і грязь, болото. Ось такою дорогою спускаємось до автобуса. Сніг, болото, каша, плюс 10. Чекаємо всіх. Нелегкий. Крутий спуск, сніг в переміжку з болотом.